І ми переходимо до пункту 6.3. Дозначники n-го порядку. Те, заради чого ми сьогодні зібралися. Так. Значить, нехай у нас є матриця А, і вона квадратна. А1,1, давайте напишу А1,2 і так далі, А1,n, А2,1, А2,2 і так далі, А2,n, і так далі, АН1, АН2 і так далі, АНН. Значить, де всі елементи А і Ж, які беруться з деякого поля П. Ну і щоб ми могли вільно володіти терміном число, ми будемо вважати, що не порушуючи загальності, можна вважати, що поле P є числовим. А що таке числове поле? Числове поле – це будь-яке підполе поля комплексних чисел. Оце тільки воно називається числовим. А приклади нечислових полів які? Наприклад, скінченні поля, вони нечислові. Тобто поле Z2 – це нечислове поле, поле Z3 – нечислове поле, а Z4 – це взагалі не поле. Тому що там є дільники нуля. 2 помножити на 2, нагадую, да, дорівнює нулю. Поля ZP буде полем, коли тоді, лише тоді, коли P є простим числом. Да? Тому що тоді в цьому випадку для кожного відмінно від нуля існує обернення. Обернення існує за рахунок того, що він взаємно простий з P. А він взаємно простий з P, тому що він менше за P, а P просте. От якось так. Так, значить, зрозуміло, не порушуючи загальності, вважаємо, що це якесь числове поле. Хоча насправді ця вся теорія у нас справедлива для будь-яких полів. Так от, визначником квадратної матриці А означається D A або A по модулю, називається, от зараз я випишу страшну формулу, ви її перепишете, якщо хто не бачить, з електронного конспекту, і насправді означення воно теж здається страшним, але запам'ятовується насправді легко і просто, якщо ви пам'ятаєте формулу. І так, сума, тут 1, 2 і так далі, n. Щоб у нас І1, І2 і так далі, ІН. Мінус одиниця в степені сігма 1, 2 і так далі, Н, І1, І2 і так далі, ІН. Тут у вас буде А1, І1, А2, І2 і так далі, АН, ІН. Щось сіма намалюю так, покрасивши. Хто не бачить, краще пропиши за електронного конспекту. Там все видно. І так, а тепер переписали позначення. Значення точно перепишете вже з електронного конспекту після. Значить, визначником квадратної матриці порядку n називається, ми казали ще в першому семестрі, число, так? Яке обчислюється за певним правилом. Але це зараз таємниця цього числа. Що це за правило? Значить, це сума. Тепер дивіться, оці підстановки, вони говорять про що? Скільки у вас підстановок? Теорема 87. N факторіал. Значить, це сума N факторіал доданків, так? Кожен з яких є, причому це не просто сума, а оця мінус одиниця якомусь там степу, говорить, що ця сума є алгебраїчна.
А що таке алгебраїчний термін? А плюс Б – це сума, і А мінус Б – це також сума алгебраїчна. Чому? Бо що таке, ось тут напишу, що таке А мінус Б? Це А плюс мінус Б, так? Значить, ось чому ми називаємо різницю, називаємо сумою алгебраїчною, так? Значить, це алгебраїчна сума N факторіал доданків, кожен з яких є чим? Добутком. Так? N елементів матриці А, взятих по одному з кожного рядка і кожного стовпчика. Взятих по одному з кожного рядка і кожного стовпчика. Причому знак, значить, дивіться далі. Що означає взятих по одному з кожного рядка і кожного стовпчика? Означає те, що якщо ви запишете індекси у вигляді матриці, перші індекси в першому рядку, другі індекси в другому рядку, то оскільки це взято по одному з кожного рядка, то у вас перші індекси будуть містити усі числа від 1 до n, і по одному з кожного стовпчика, то це означає, що другі індекси будуть містити всі числа від 1 до n. Так? А це що означає? Що ваша матриця перетворюється на що? На підстановку. Так? Значить, а це означає що? Що кожна підстановка має парність, і оця парність, оце є оце позначка сігма. Так? Ну, насправді сігма можна трактувати по-різному, достатньо вільно. Це або парність, тобто ви берете 0 або 1, або просто берете суму інверсій верхньої і нижньої перестановки, це значення немає. Для нас важливо лише врешті-решт парність. Так? Аж ви берете значить, що зі знаком плюс або мінус, в залежності від чого? Від парності підстановки, складеної з перших та других індексів елементів, що входять в добуток. Ну, тобто, дивіться, я насправді листочок не підглядав. Все в формулі написано. Ну, от так його треба запам'ятати. Да? Значить, ще раз, це алгебраїчна сума n факторіал доданків, кожен з яких є добутком n елементів матриці А, взятих по одному з кожного рядка та кожного стовпчика, зі знаком, який відповідає парності підстановки, складеної з перших та других індексів множників, які входять в добуток. Ну, насправді все легко і просто. Так, тепер дуже швидко, мабуть, для третього цього, для визначника третього порядку, мабуть, часу не буде, ви вже подивитесь самостійно, але визначник другого порядку. Показуємо, що він точнісінько все у вас відбувається, так як ми написали. І так, ось визначник другого порядку. А, Б, С, Д. Так? Значить, якщо визначник другого порядку, то за означенням там буде скільки? 2 факторіал, це буде 2 доданки. Так? 2 факторіал, це 2 доданки. Отже, робимо заготовочку. Мінус одиниця в степені сігма, плюс мінус одиниця в степені сігма. Тепер, по одному з кожного рядка і кожного стовпчика. Так? Кожен доданок є добутком елементів, взятих добутком n елементів, значить, в нашому випадку двох елементів, взятих по одному з кожного рядка і кожного стовпчика. Якщо я з першого рядка беру елемент А, то тоді з другого рядка я можу взяти лише елемент D, тому що по одному з кожного рядка і з кожного стовпчика. Значить, з першого я не маю права брати, значить, я маю взяти тільки з D. Якщо, ще які-небудь варіанти є, коли я з першого рядка беру елемент А? Немає. Значить, я тоді з першого рядка можу взяти елемент який? Б. Тоді з другого рядка маю взяти елемент який? С. Правильно? Тепер отут виписуємо, у вас має бути що? Отут індекс першого множника. А стоїть на якому місці? 1-1. Я спеціально навіть отут у визначнику написав індекси, щоб вас не плутати. Тобто там стоять довільні якісь числа, так? Значить, він стоїть на якому місці? На місці 1-1. Значить, я пишу 1-1. Правильно? Перший індекс одиниці, другий індекс одиниці.
Де стоїть на якому місці? На місці 2-2. Значить, я пишу верхній індекс 2 і нижній індекс 2. Так само ось тут. Б стоїть на якому місці? 1-2. Значить, я пишу 1-2. А це стоїть на якому місці? 2-1. Значить, я пишу 2-1. Ну і тепер дивимось. Очевидь, дивіться, перша підстановка є якою? Парною, бо кількість інверсій верхнього рядка дорівнює чому? Нулю. І нижнього рядка також нулю, тому що все в порядку зростання. Да? Значить, у вас виходить дорівнює. Значить, тут буде 0, мінус 1 степені 0, це буде просто АД. А тут у вас виходить кількість інверсій верхнього рядку буде 0, кількість інверсій другого рядку, очевидно, дорівнює 1. Отже, буде 0 плюс 1 буде 1, мінус 1 степені 1 буде мінус 1, і отже буде мінус BC. Так? Мінус BC. Так, так. Тепер, от навіть не знаю, значить, мені ще треба, ну давайте так, щоб це було якісно, у мене ще є хвилин 10. Щоб вже закрити це питання. Нам далеко йти. Куди? Ну, не далеко. 13. Нам би знайти. А знайде. Навігатор включить. Громаду купити. На график. Я просто боюся, що інакше я не встигну. Просто іншого часу не буде. Давайте 10 хвилин, врешті-решт, якщо то я вас буду відпускати раніше, після, але дай Бог, щоб все раніше наступило. І так. І так. Далі йдуть властивості визначників. Вони в електронному конспекті зроблені Ctrl-C, Ctrl-V з першого семестру. Вони зроблені Ctrl-C, Ctrl-V з першого семестру. Значить, зараз я їх швиденько, коротенько там випишу на тій дошці, на екрані, і будемо дивитися. І так, перша властивість. Значить, визначник трансформованої матриці дорівнює визначнику матриці А. Це перша група властивості, яка говорить про те, що байдуже, що ми дивимося чи на рядки, чи на стовпчики. Друга група властивості, друга властивість, це як перше елементарне перетворення. Перше елементарне перетворення впливає на матрицю А. Воно, на визначник, воно змінює знак на протилежність. Да? Третя властивість як? Друге елементарне перетворення з коефіцієнтом лямбда впливає на матрицю А. Воно виносить множину. Четверте елементарне, четверта властивість, третє елементарне перетворення. Як третє елементарне перетворення впливає на матрицю А, точніше ми визначник матриці А, тоді як воно не впливає. Да? Перша група, друга група, третя група. Третя група, п'ята властивість. П'ята властивість, це значить це про що? Про те, коли у вас визначник дорівнює нулю. Я скорочено напишу, визначник матриці А дорівнює нулю. Там у нас які були умови? Перша, якщо який-небудь рядочок або стовпчик складається з нулів. Друга умова, якщо у вас є два рівних рядки або стовпчики, так? Третя умова, якщо у вас два пропорційних рядки або стовпчики, і саме-саме загальне, це коли один рядок або стовпчик, і лінійна комбінація інших рядків або стовпчиків. Так? Значить, тоді визначник дорівнює нулю. Шоста властивість. Шоста властивість. Значить, це якщо у вас всі елементи деякого рядка або стовпчика подаються у вигляді суми двох елементів. Значить, ну давайте для стовпчика, що і пробігає від одиниці до n, то тоді визначник матриці А дорівнює сумі визначників матриці Б і матриці С, яка отримана яким чином? Ну просто матриця Б – це
п'ятий стовпчик матриці А замінюється першими доданками, а матриця С, це п'ятий стовпчик матриці А замінюється другими доданками. Да? Так от виконується така у нас стрічка. І врешті-решт, сьома – це визначник трикутної матриці. Ну я скорочено напишу, значить А, В, тут у нас 0 і так далі, С, а тут у нас зірочка, так от визначник дорівнює А, В і так далі на С. А, В і так далі на С. Нам ще 5 хвилин. Нам ще 5 хвилин. Так. Значить, порядок доведення властивостей. Порядок доведення властивостей. Значить, перша властивість, друга властивість, третя властивість, шоста властивість, п'ята властивість, четверта властивість і сьома властивість. Ну, насправді, сьому властивість можна довести, мабуть, одразу, і це значення немає, але сьому властивість як доводиться? Легко і просто, за означення. Дивіться, якщо у вас визначник трикутної форми, так, то для того, щоб доданок був не нульовим, для того, щоб доданок був не нульовим, з першого стовпчика ми маємо взяти який елемент? З місця 1-1, бо будь-який елемент інший з першого стовпчика вам буде давати нульовий доданок. Він вам не треба. Так? Тоді для того, щоб доданок продовжував бути не нульовим, з другого стовпчика ви маєте взяти який елемент? З місця 2-2 і так далі. Да? Тобто у вас виходить, що буде єдиний ненульовий доданок А, Б і так далі, С. Так? А тепер з яким знаком він буде? У вас підстановка яка? Один переходить в один, двійка в двійку, трійка в трійку і так далі. Тобто у вас верхня перестановка буде 1-2-3-N, нижня перестановка буде 1-2-3-N. Тобто кількість інверсій по нулю, в сумі 0, вона парна, вже буде знак плюс. Все, сьому довели. Цьому я викреслюю, таку, що довели. І так, поїхали перше. Перша властивість. Дивіться, що таке транспонування матриці? Це рядочок, перший рядок стає першим стовпчиком, а другий стовпчик стає другим рядком. Да? Тобто рядки міняються зі стовпчиком місцями зі збереженням порядку. Як це відображається? А це відображається ось як. Оскільки визначнику береться усі доданки, усі добутки взятих по одному з кожного елемента і з кожного рядка, то всі вони будуть. Що для них зміниться? Для них тільки зміниться індекс. А індекс зміниться яким чином? Номер рядка стане номером стовпчика, номер стовпчика стане номером рядка. Тобто, по суті, що у вас зміниться? В цій підстановці перший і другий рядок поміняються місцями. І все. Коли ви зробите транспозицію, тільки це і залишиться. Але парність підстановки не зміниться, всі елементи будуть. Значить, перша властивість доведена. Так? Друга властивість. Перше елементарне перетворення змінює знак на визначника на протилежний. Так? От давайте подивимося, що буде, якщо ми поміняємо місцями перший і другий рядок. Це у вас відбудеться що? Тільки зміниться індекс, перший індекс одиниця поміняється з двійкою. Тобто у вас тільки отут двійка поміняється з одиницею. У вас парність кожного зміниться на одиницю. Тобто з'явиться знак протилежний. Тепер далі, третя властивість, друге елементарне перетворення. Наприклад, ви другий рядок всі помножили на лямбда. Це що означає? Що ось тут у вас біля А2 і 2 буде стояти лямбда. Кожному додатку воно, очевидь, винесеться. Да? Далі, шоста властивість. Шоста властивість – це ось ця властивість. Ну і, наші, дивіться, як її можна розписати? Ваш визначник матриці А буде дорівнювати сума. Тут буде А перше, наприклад, І перше. Тут буде стояти замість А2, Б2 і 2, плюс С2 і 2, і так далі на А, Н і М. І це дорівнює, дивіться, а тепер сума, це що можна зробити? За чим? За дистрибутивністю можна розписати на дві суми, так? Так, можна розписати на дві суми, тут буде А, І, Т,
А1 і 1, Б2 і 2, і так далі, АН і Н, плюс сума, і все так само, тільки тут буде стояти елемент С2 і 2, так? Тобто ви отримаєте свою властивість, побачили? Далі, це на шосту властивість, далі п'ята властивість, коли визначник дорівнює нулю. Ну, якщо, наприклад, якийсь рядок дорівнює нулю, то це означає, наприклад, другий рядок, що тут і сюди буде стояти нуль. Все чудово. Якщо у вас два рівні, якщо два рівні рядки, то що це означає? Наприклад, перший другий рядок рівні. Це означає, що якщо ви поміняєте їх місцями, якщо ви поміняєте їх місцями, то що у вас вийде? За властивістю 2 у вас визначник має змінити знак на протилежність. Але матриця-то не змінилася, нічого не змінилося. І у вас виходить, що визначник матриці А буде дорівнювати визначнику мінус визначнику матриці А. Тобто визначник буде дорівнювати нулю. Визначник дорівнює нулю. Який там випадок? Пропорційний. Якщо два пропорційні рядки, значить коефіцієнт пропорційності виносите, отримаєте два рівні рядки і все чудово. І врешті-решт, якщо який-небудь рядок є лінійною комбінацією інших рядків, то за властивістю 6, ви можете розписати це на купу визначників, да, і у вас вийде коефіцієнти виносити і отримаєте рівність нулю. Аж властивість 5 довели. І властивість 4. Врешті-решт властивість 4. Так само використовується властивість 6. Якщо деякий-небудь рядок є лінійною комбінацією інших, то ви розкладаєте за властивістю 6 на суму декількох визначників, але тільки в одному один визначник це буде стара матриця А, а в іншому визначнику у вас буде два рівних рядки. І він якраз буде дорівнювати нулю. Все, значить я вже до цієї теми не повертаюся наступний раз. Ставте на паузу. Все, дякую.